Голова громадської організації «Яхт-клуб «Стрілка»» Сергій Мірошник показує наслідки минулорічних російських обстрілів території однієї з миколаївських спортивних шкіл. Тут видно, воронка залишилась, і згоріли рундуки з оснащенням, там паруса знаходились, все яхтне обладнання. Засипало все землею, але, слава Богу, яхти залишились цілі. Каже, нині в яхт-клубі зберігається приблизно 40 суден. 8 з них на ремонті. Капітан яхти Катерина Олександр Скляр розповідає, через заборону виходу суден на річку особливо важко обслуговувати дерев'яні. Її треба кожен рік положити в воду, затопити, щоб вона набухла, всі шви закрились, потім воду відкачати і підняти. Це треба робити кожен рік. І якщо в якомусь році це не робити, щелі становиться більше. Каже, це призводить до деформації корпусу. Яхтсменка Антоніна Бичкова говорить, відсутність можливості тренуватися в Миколаєві змушує спортсменів шукати альтернативи як в області, так і за її межами. Зараз вони їздять або на Тільгульський лиман, або в Южний, місто Южний, там десь займаються. Вони роз'їхалися з міста і тут вітрил немає. За словами Сергія Мірошника, важливим кроком є відокремлення законодавством спортивного від комерційного в спортшколах. Адже, каже, першочергове завдання закладів – навчати, а не заробляти. Ті гроші, які повинні отримати від комерційних, предоставлення комерційних услуг, там по забезпеченню стоянки, забезпеченню ремонтів, ремонт парусов, корпусов, двигателей. Это все должно, значит, концентрироваться и вкладываться в инфраструктуру, то есть в ремонт пирсов, в ремонт кранов, потому что на сегодняшний день, допустим, краны не обслуживаются, потому что финансирование школ не может предусмотреть финансирование, скажем, той инфраструктуры, которая не задействована в учебном процессе. Відтак вважає, що комерційна місія має бути покладена на спеціальну організацію – муніципальний яхт-клуб. Окрім того, в планах міста створити аквапорт, за розробку концепції якого взялася італійська фірма One Works. З учетом построєння нових пірсів, построєння нового здання школи, тому що, якщо подивитися, ось цей елінг, який діти зараз використовують, це 53-го року постройки. Дерев'яний елінг, який, слава Богу, держиться. Не при прильотах, он просто не развалился. Очень маленький класс детский, значит, мало приспособлено, нет раздевалок, нет сушилок, что очень важно для сменок. Каже, для втілення задуму потрібно шукати спонсорів. Розповідає про переваги акваторії, на місці якої в планах створити аквапорт. Она абсолютно защищенная. Абсолютно защищенная, потому что со всех сторон она закрыта берегами, строениями. И в любую погоду, в любой ветер, в любое направление волны, значит, эта акватория надежна. Сергій Мірошник каже, наразі головне завдання – зберегти майно спортивних шкіл та яхт-клубів. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.